Я вас про наступне хочу запитати. Тут один шановний мною засіб масової інформації розповсюдив інформацію з посиланням на Губарєва про те, що у нього нібито була зустріч з представителем італійської екстремістської організації «Міленіум», члени якої і з'явили бажання допомогти терористам в їх боротьбі проти незалежної України. Я не знаю, чи це фейк, чи ні. Чи брехав Губа? Мені це не цікаво. А мені цікава ваша точка зору на факти присутності або неприсутності іноземних найманців, зокрема однієї з національностей, дуже войовничі на території Східної України. Смотрите, є тариф $500 в день, це якщо нет бойових дій, $1000 в день, якщо є бойові дії. Це буде продовжуватися, поки у граждан Януковичей не закінчаться гроші. Так. Есть чеченские боевики, причем я не совсем понимаю, что делить чеченскому и украинскому народам, но очевидно им там это виднее. Есть боевики, которые действуют согласно своим там убеждениям. То есть вот эти бредни Дугина, конечно, нашли отклик в многих сердцах. Ну есть еще основное пушечное мясо – это наркоманы. То есть там очень большое количество людей сидит на амфетамине, на тяжелых наркотиках, но это уже их технологии. Наемники, конечно, присутствуют. А вот насчет итальянских, знаете, Губарев шизофреник, мне кажется, он, наверное, живет в своем мире иллюзий. Там, возможно, есть и итальянские террористы тоже. Я что-то думал, что у него параноидальные психозы, но вам виднее. Похоже очень. Да. Я видел последнюю видеозапись, очень похоже.